ми ж ще зараз поговоримо про одне застосування, воно вже таке чисто криптографічне. Тобто це були застосування, як можна сказати, практичні. Тепер чисто криптографічне застосування шифрування основи скалярного добутку – це так зване функціональне шифрування з двома входами. В чому ідея, в чому причина появи такого типу шифрування? Ну, то уявимо собі, що в нас є деяка функція двох змінних. Звідки беруться x, y, яких значень набуває ця функція, наперед відомо, зараз я не буду уточнювати. Але задача полягає в тому, що у нас є дві сторони. Кожна з яких генерує чи володіє відповідно першими аргументами чи другими аргументами нашої функції і не хоче їх розкривати. Так? Але тим не менше, кожна з сторін хоче знати функцію, значення функції f у цих входів. Ну, типовий приклад – це знаменита задача двох мільйонерів, про яку, я сподіваюся, всі чули. Краще нагадаю. Задача двох мільйонерів полягає в наступному. Скільки два мільйонери, то нехай маємо двох мільйонерів. Так? Кожен з них там, відповідно, альфа і бета мільйонів. Є особа А, особа Б, цього альфа мільйонів, цього бета мільйонів. Ну, кожен вважає, що в нього мільйонів більше, але не хоче сказати скільки. І їхня ціль – порахувати значення функції f від альфа до бета, яка скаже, в кого з них мільйонів більше. Тобто це ж функція набуває значення 1, якщо альфа більше за бета, і 0, якщо альфа менше за бета. Ну, припускається, що порівну бути не можна, це майже неймовірно. От, гарна задача, так? Дуже практично. Хай ви не мільйонери, хай ви там працюєте в двох гарних компаніях. У вас по ідеї не можна розголошувати, скільки ви заробляєте. Але ви хочете в другому помірятися. Тим не менше, ви можете не розголосити, скільки, але дізнатися, хто отримає більше. Насправді ця задача давно розв'язана. Розв'язана зовсім іншими методами. Вона розв'язана Ендрю Яо в початку 80-х років з допомогою так званих garbled circuits, тобто те, що я згадував минулого разу, булових схем з внесенням помилок, там теж присутня криптографія, звичайно. Але проблема в тому, що там інтерактивний протокол, і сторони трошки нерівноправні в цьому протоколі. Тобто одна з сторін достовірно дізнається результат, інше дізнається з якою завгодно великою ймовірністю. В цьому певна проблема. Так от, зараз ми покажемо, як можна застосувати шифрування на основі скалярного добутку, щоб достовірно дізнатися значення цієї функції. Функція f, яка порівнює два числа, це тільки один з прикладів. Насправді, тут доволі широкий клас функцій можна розглядати. Я зараз розкажу, які там обмеження, звичайно, вони є. Так, вони є. Тут не зовсім довільна функція, але функція, яка просто порівнює значення, вона чудово робиться. Ну, приклад такий доволі життєвий. Отже, давайте поговоримо, як виглядає функціональне шифрування з двома входами, тобто який тут буде синтаксис. Значить, наші входи, як бачите, мають бути розподілені між двома сторонами. Тобто ми будемо
виходить називати відповідно лівий і правий для простоти, так? Лівий вхід, правий вхід. Ну і, скажімо так, саме по собі шифрування на основі скалярного вибутку, воно є фактично прикладом ось такого функціонального шифрування з двома входами. Там просто розглядається випадок, коли F – це скалярний вибуток. І оті застосування, які ми обговорювали, там де присутня метрика Хеймінга чи L2 метрика, це теж приклади, коли ми цю функцію f якось виражаємо через цей скалярний добуток. Ну, але то, можна сказати, певне везіння, тому що далеко не всі функції так напряму через скалярний добуток виражаються. Це так стало, що вони там виражаються. Нам же хочеться тепер будь-яку функцію f виражати. Давайте ми тепер звузимо область розгляду наших функцій. Ми будемо вважати, що наша f діє в множини деяке скінчальне поле зетку. Так, n це натуральне число. Тобто ми обмежуємо себе такими функціями. Ну і якщо бути зовсім детальним, то треба сказати, що звичайно n велике не є дуже великим. В якому сенсі не є дуже великим. N великий зараз буде відігравати роль ось того, ось тієї довжини вектора, яка була в шифруванні зі скалярним вибутком. Ну і зрозуміло, що чим вище це число, тим громіздкіші обчислення нас чекають, і воно буде абсолютно нереалістичним, непрактичним. Тим не менше, задача, задача двох мільйонерів, вона чудово підпадає під цю ситуацію, там недостатньо невеликих навіть. Достатньо навіть невеликих. В якості великого можна взяти просто бінарну довжину тих мільйонів, тих чисел, які виражають мільйон. Ну, разом не всього на все мільйонери, а не мільярдери. Ну, по N великим таке вже є. Можна було Q? Q – степінь простого числа. Зараз, якщо я пишу навіть Z, то це просто просте число. Хай буде навіть так. Отже, який у нас буде синтез? Ми розглядаємо функціональне шифрування з двома входами. Будемо вживати абревіатуру QEQ-Function, так, це доволі стандартизована абревіатура, і для цієї схеми у нас буде традиційно 4 алгоритми, значить це setup, це два інкрипти, назвемо їх інкрипт L, інкрипт R і декрипт. Значить, що хто робить? Ну, сетап традиційно приймає на вхід параметр безпеки лямбда і повертає публічні параметри. А також секретний мастер ключ.
проблема, певна проблема в тому, що цей секретний мастер-ключ ми повинні тепер віддати обом нашим спорам, чого нікуди не дінешся. Encrypt L застосовується до певного значення альфа і до мастер-ключа, використовує мастер-ключ і повертає так званий лівий криптотекст. Альфа у нас, ну далі буде ще дати зразу, пишу альфа і дати, однак належить невеликим числам до одного дати. Так, encode це наперед заведені параметри. Encode наперед заведені параметри, тобто ми їх не генерували на сетапі, вони ну, фактично є аргументами для сетапу. Правильно інкрипт. Працює дуже схоже, тобто він тримає на вхід бетера, головне зображення одного ДМ, використовує секретний мастер-ключ і генерує правий ключ. Значить, не дивлячись на таку зовнішню схожість роботи цих двох алгоритмів, насправді вони принципово різні. Тобто, те, що вони генерують, ми називаємо лівий там і правий криптотексти, але вони повинні працювати дуже асиметрично. Тобто ми не повинні, знаючи результат роботи одного, хоч якось отримати якусь інформацію про результат роботи іншого. Це дуже важлива умова, оскільки інакше ми б тоді знали, як працює інший. Ну і нарешті декрипт тримає на вхід. Ось ці два криптотексти, лівий і правий. І він повертає якраз значення F-дальпо. Я зразу пишу, що я себе зробити, хоча насправді декрипт може повертати помилку або може повертати якийсь елемент поля Z-ку, але умова коректності каже, що з мірністю одиниці декрипт повертає значення F-алфавиту. Тут, до речі, цікава ситуація з безпекою такої криптосистеми. Як тут визначити умову нерозрізнюваності криптотекстів? Як тут визначити безпеку? Значить, у нас буде традиційна гра, де челенджер буде агресор. Традиційно нападник повинен вгадати біт, да? Але що він для цього може використовувати даного? Значить, на першому кроці челенджер запускає сетап, генерує публічні параметри мастер-ключ і віддає публічні параметри адреси. На другому кроці відбувається інтерактивний обмін такими даними. А саме, нападник генерує якусь пару елементів, які із нашої множини один n. І просить застосувати челенджера один з алгоритмів шифрування до цієї пари. Або лівий, або правий. Так? Або лівий, або правий. Челенджер пару повертає
передає челенджеру, і челенджер віддає, відповідно, ну, можливо, що нападник може порахувати значення функції f, тому можна сказати, що йому повертається підтекст L. Підтекст F такий, що підтекст L. Це якийсь там id x0, так? Тобто L це результат роботи лінгова інкрипта до x0 бітому, а підтекст R це результат інкрипта правого до якогось y0 зіту. Цей другий крок він виконується полінеальну кількість разів. Так. Ну, тобто мається на увазі, що у нас полінеальний розмір ось цих пар, які генерує наш накладник. Він отримує деяку інформацію, він отримує деякі скалярні вибутки. І от на третьому кроці відбувається найголовніше. Челенджер вибирає початкову лінію. Нападник, маючи дані про свої передні розрахунки, повинен вгадати, який біт був зараз. Його мета встановити бештрих. Ну і в результаті цього протоколу ми приймаємо рішення, хто виграв. Тобто ми кажемо, що нападник виграє, якщо бештрих дорівнює f. Ну, тут ще одна умова, повинна виконуватися. Умова допустимості протоколу, вона полягає в тому, що як би ми тут не вибирали наші ежіті, так? Як би ми вибирали наші ежіті, значення функції f не повинно мінятися. Ну, як ми кажемо, що система буде безпечна в цій інтерактивній грі з нерозрізненістю, якщо ймовірність виграшу нападника не більше, ніж 1/2 плюс якась незначна функція від параметрів безпеки. Ну, тепер конкретна схема, яка може бути побудована на основі шифрування
на основі скаляного руху. Отже, нехай маємо дивити схему. Спочиваємо на основі скалярного руху. Як тепер буде працювати? Ще треба уточнити, що насправді коли ми говоримо про сексуальну основу скалярного вибуху, у нас ж там є певний параметр, це довжина руки. Так от ми вважаємо, що в цій схемі вектори і вставити належить простору зетку степені інвалітетівської. Так, пам'ятаєте, що ми вектори беремо з певного простору, векторного простору над нашим полем. В даному випадку поле зрозуміло, що це зетку, а розмірність простору невелике плюс один. Ну, там ще одну одиночку, розмірність додає. Як працюють основні алгоритми? Ми тепер, користуючись вже існуючими алгоритмами для шифрування в основі скалярного добутку, хочемо описати алгоритми функціонального шифрування з двома полями. Отже, як працює насправді дуже проста відповідь, він просто запускає сетап IP. Тобто він генерує ті ж самі публічні параметри, наприклад, це три групи, це лінійне спалювання на них, ну і інші параметри, які там потрібні, мастер-ключ в тому числі, який, як ви пам'ятаєте, минулого разу генерувався за допомогою невиражених матриць, так? Досить багато для рахунків. Одним словом, тут все те саме. Тепер, далі нам треба згенерувати, треба описати ліве шифрування і праве шифрування. Насправді, в якості лівого шифрування будемо застосовувати KeyGen, в якості правого будемо застосовувати Encrypt IP-шний. Єдине, що треба буде сказати, які саме вектори ми будемо подавати на вхід. Тому що, коли подивитись на схему шифрування, то там на вході і KeyGen, і Encrypt у нас присутні вектори. Тут треба буде уточнити, які. Значить, отже, як працює він повинен взяти на вхід. Я вгадаю, що він повинен взяти на вхід кількість сарфа, і повинен взяти на вхід мастер-ключ. Значить, що він робить? Він спочатку будує вектор, який ми позначимо Т-альфа. Так. Це насправді вектор, в якого всі координати нулі, крім
однієї єдиної координати з номером Санта. Так, і це буде вектор з нашого простору з пункту цього. Насправді альфу можна згадати як індекс. Це число від 1 до n велике, значить це якийсь індекс. І ми на місці рівному цьому індексу ставимо одиничку, всі інші елементи нашого вектора будуть нулями. Тобто це так званий вектор стандартного базису. І тепер ми покладаємо, що лінії криптотекст – це насправді результат роботи нашого алгоритму QGEN, який ми запустили на пару e-alpha і наш мастер-ключ. Такий алгоритм використовується в якості лівого шифрування. Тепер праве шифрування. Для правого шифрування ми на вхід подаємо якийсь елемент бета від 1 до n і наш мастер-ключ. І знову ж таки нам потрібно якось скористатися вже існуючою схемою. А для того, щоб нею скористатися, нам потрібно якийсь вектор довжини n плюс 1. Що ми робимо? Ми генеруємо вектор f-бета, який будується дуже таким простим, наївним способом. А саме, ми на кожну координату цього вектора кладемо значення функції f від номера цієї координати і від бета. Тобто на першому місці у нас буде стояти f 1 бета, на другому місці f2 бета і так далі. На місці з номером альфа f альфа бета і так далі. На місці з номером n f n великий бета. І на останньому місці ми покладемо 1. Можна спитати, а чи можемо ми такий вектор збудувати? Відповідь так, тому що функції f, які ми розглядаємо, це функції, які всім відомі. F – це публічний параметр, і припускається, що значення функції f для відомих кодів альфа-бета кожен може порахувати. Тобто існує алгоритм, який рахує f. Ну і в якості тепер правого криптотексту неважко здогадатися, ми будемо розглядати результат роботи алгоритму шифрування, який запущений на вхід fbeta з параметром master-ключ. Вони скрізь присутні, я вже не написав. Він приймає два криптотексти. Лівий і правий. Так. Лівий і правий. Так от, ми цей алгоритм за означенням покладаємо рівним, вирішує результат його роботи, покладаємо рівним результат роботи алгоритму IP-декрит з кодами CTL, CTL. Тільки в цьому випадку CTL відіграє роль ключа, а це відіграє роль криптотексту.
Давайте перевіримо, що наша схема справді буде перевірена. Ну, давайте позначимо цей елемент, який повертає наш IP-decrypt через N, через Z. Що таке Z? Z, в силу того, що IP-decrypt був коректним, це просто скалярний вибуток яких векторів. Векторів, які ми подавали на вхід KeyGemu і Encrypt. KeyGemu подавався на вхід вектор E-Alpha. Encrypt подавався на вхід вектор FB. Тепер, ці вектори у нас на дошці можемо зрозуміти, як обчислюється їх скалярний вибуток. Оскільки E-Alpha має всі координати рівні 0, то цей скалярний вибуток буде дорівнювати лише вибутку координат, які стоять на позиції з номером альфа. E-Alpha – це одиничка, в F-бета – це S великий від альфа-бета. Тобто це F від альфа-бета. Коректність доведена. І можна довести теорему, яка каже, що ось ця схема з двома кодами буде безпечна. Якщо схема на основі скалярного вибутку безпечна, тобто вона стійка щодо вона володіє властивістю нерозрізненості, то і оця функціональна схема з двома кодами теж володіє властивістю нерозрізненості. Ну, тобто з безпечності базової схеми впливає безпечність цієї схеми. Ну, застосувань цієї схеми насправді вже трошки більше, але я повторюю, що є обмеження, яке полягає в тому, що оцю довжину n велике ми, на жаль, не можемо дуже сильно роздувати, бо інакше різко зростає об'єм обчислень і розмір криптотекстів і так далі. Значить, ця схема, власне, ці дві схеми, які я розповідав минулого разу і зараз, вони мають публічну імплементацію. Так, тут в мене була адреса. Це можна зробити. Означає function hiding in a product encryption. Чому function hiding? Тому що початкова схема вона приховує як на етапі генерування ключа початковий вектор, так і на етапі знаходження криптотексту генерує відповідний вектор, який подається там на вхід. Можна зайти на цей репозиторій. Ну, він базується, звичайно, на лінійному спаренню, тобто як певний базовий примітив, вони використовують бібліотеку лінійного спарювання PBC. Яку треба теж незалежно збирати і сюди підключати. Ну і GIMP вони використовують теж. Якщо
ну, це певне обмеження, тобто фактично це єдиний реально існуючий імплементація цих схем, але вона існує. Ну, як певну, не знаю, ознаку того, що це може десь бути практично застосовано, можу сказати, що один з авторів, ну, власне, цей Кевін Леві, він вже давно працює у Фейсбуку, можливо, це все якось інкорпоровано в інфраструктуру Фейсбука, або планувалося це зробити, не знаю. Ну, все, чисто, що скандали з приватністю тривають, то навряд чи. Ну, проблема в тому, що тут потрібно дуже багато обчислень і обробити там мільярди користувачів дуже важко. Схема існує, але вона, напевно, поки що, якщо бути відвертим, являється технічною, так. То реальних застосувань поки що немає, всього об'ємності обчислень і невідповідності ресурсів, які ці обчислення можуть пробувати. Значить, на цій оптимістичній ноті я оголошую курс завершеним. От і казочці кінець. Слухав автомат. Вам так не буде. Так, ну я завершу тоді.